презентує вам нову поставку товару. Це худі жіночі та чоловічі. Так вони виглядають. Вони йдуть всередині утеплені. Деякі так. Йдуть такі худі з капюшоном. Також такі є кофти чоловічі. Вони теж тепленькі. Розміри будуть від XL до 4XL. Такі є темно-сині. Такі йдуть, як на замку, кофти з капюшоном. Розміру XL буде одна кофта, розміру 2XL та 3XL буде по 3 кофти, та розміру 4XL буде одна кофта. Загалом в лоті буде 8 одиниць, вартість такого лоту 2240 гривень, а собівартість однієї кофти всього 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!